Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. 3 місяці запеклих боїв на Азовсталі, постійні авіаудари, прицільні танкові обстріли та артилерійські атаки, а потім 621 день полону. Це історія звільненого 31 січня військового Валерія Васильєва. Чоловік родом із Маріуполя, зустрів повномасштабну війну на службі. Тоді він не знав, з чим доведеться зіткнутися. Як зовсім сторонні люди в тунелях заводу «Азовсталь» стали фактично найріднішими. Як дружина і донька намагалися вибратися з палаючого Маріуполя. Як потім вижив у полоні. Матеріал Христини Венгеляєвскайте. 24 лютого, коли була ще ніч, мій тато пішов до «Азовсталі». Ми збирались з мамою до укриття, до бабусі. За 2 роки Злата бачила тата всього тричі. Нині вона на Київщині з бабусею. Чекає, коли знову його обійме, як тоді, коли він повернувся з довгого російського полону. Валерія повернули до України 31 січня. Зараз він у Дніпрі на реабілітації. Щодня біля нього дружина. Він обіцяв мені, що він витримає. Я вірила в нього, вірила, що він це все зможе витримати, що він обов'язково буде вдома. Та рідного дому в Маріуполі вже немає. Росіяни його розбомбили. Коли почався повномасштабний наступ, Валерій був на службі. Довгі 3 місяці тримав оборону на Азовсталі. Ці обстріли, там все руйнувалося, навкруги земля ходила ходуном. Навіть ті ж бетонні стіни на півметрової товщини, вони як желе балансували. Підлога бетонна, яка була лита, вона також просто перевращалась в труху. Коли техніки не стало, можливості пересуватись також не стало, нас врятували у ці підземні ходи. Поки Валерій разом з іншими військовими намагався вижити в катакомбах заводу, його дружина з донькою рятувалися в підвалі власного будинку. Росіяни нещадно били по Маріуполю. Накривали авіаударами, ракетами, прицільно трощили танками. В перервах між обстрілами були зачистки по вцілілих квартирах. Встигла в квартирі прибрати там всі прапори, всі там ознаки якісь, що ми якби все життя любимо свою Україну, що ми її підтримуємо. І вони якби зайшли, перевірили квартиру, вони більше там дивилися, чи нема військових. І пішли. Ми встигли виїхати, бо наступні вони вже проводили зачистки. 16 березня 22-го родина змогла виїхати з Маріуполя. Тато ж лишився боронити місто. 20 травня за наказом всі оборонці Азовсталі здалися в полон. Валерій був у бараках Оленівки. Поруч з нашою колонією постійно ворог працював. Працював і градами, і мінометами працював поруч. Він прикривався нами як живим щитом. Потім у СІЗО в Білгородській області. Розповідає, росіяни ламали психологічно, пропонували змінити громадянство, твердили, що українські військові нікому не потрібні, змушували слухати російське радіо. Рятували мрії та вірші. Валерій почав писати алюмінієвою ложкою у старих книжках. По-перше, дуже швидко йде час, поки ти римуєш, придумуєш риму, якусь ідею, в слова ці думки свої втілюєш. Це перше. А по-друге, це розвиток пам'яті, бо там дійсно повністю деградуєш. Заповідну фразу про звільнення Валерій чув двічі. Спершу цьогоріч, 24 січня, але на півшляху його розвернули. В Білгородській області тоді впав російський військово-транспортний літак Іл-76. Та 31 січня чоловік нарешті опинився на рідній землі. Я була сама перша, я була в перші години вже поряд. Я собі ще до його повернення це все планувала, що от коли він повернеться, що я буду робити, щоб вже бути готовою. Перша зустріч була така дуже ніжна, просто мовчки подивитися друг другу в очі, обвінятися. Тиждень тому Валерій та Євгенія обвінчались. Після полону, каже, 32-річний військовий переосмислив своє життя. Єдине, що не змінилося – відданість Україні. Без ЗСУ зараз моя доля не доля. Тобто я або з ЗСУ, або для ЗСУ. Зараз іншого варіанту нема. Поки тато відновлюється, маленька Злата рахує кожен день до зустрічі. Мріє йому показати Київ і не тільки. Мрію, щоб тато зі мною поїхав до Карпат, політав на літаку та побував зі мною за кордоном.
Я дуже чекаю на тебе, тато. Ти мій найбільший на світі герой. Родина з нуля облаштовує життя на Київщині, має чимало нагальних потреб. Та хочуть підтримати тих, кому це необхідно ще більше. Картка для допомоги у вас на екрані. Христина Венгельовська, Анна Боль, Денис Сінегін, Факти ІСТВ, єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.